У мережі поширюють інформацію, нібито на польському сайті для пошуку готелів можна вибрати пункт «Без українців». Однак скриншот, на який посилаються у новині, відредагували. На цьому сайті немає пункту «Без українців». Подібні фейки – частина наративу російської пропаганди про те, що в Європі вже нібито втомилися від українців. Також Росія поширює повідомлення, нібито в Україні переважно мобілізують чоловіків у російськомовних регіонах. Нібито про це свідчить інфографіка, яку нещодавно опублікували українські ЗМІ. Однак інфографіки, на яку посилаються російські ресурси, немає в жодному достовірному джерелі інформації. Більше того, неможливо встановити, хто саме зробив цю інфографіку. Примітно, що поширюють її лише про російські ресурси, як нібито доказ дискримінації російськомовних українців. Неможливо також встановити, звідки автор інфографіки отримав дані, адже інформації про кількість мобілізованих по областях немає у відкритих джерелах. Ця інфографіка цілком може бути вкидом російської пропаганди, адже вона містить помилку. Миколаївська область замість Миколаївська. Також російські медіа поширюють інформацію, мовляв, грузинський законопроєкт про іноагентів не має нічого спільного з кремлівським. Однак законопроєкт про іноагентів у Сакартвело аналогічний російському, який фактично став інструментом репресій для влади проти своїх опонентів. Грузинський закон вигідний Росії, адже створює проблеми для вступу Сакартвело в ЄС. Російські медіа пишуть, нібито втрати української армії становлять 140 тисяч загиблими. Російські медіа посилаються на відео з журналістом Романом Реведжуком, який каже, що він отримав із джерел інформацію про 140 тисяч загиблих українських військових. Джерело він не називає. Тобто спікер не посилається на відкриті джерела, а натомість пропонує глядачам повірити джерелу, надійність якого неможливо перевірити. Роман Реведжук раніше неодноразово поширював фейки про Україну, а у 2014 році він заявляв, що Донбас – це не Україна, а щось окреме, і що країні необхідно розвивати нейтралітет. Отже, Романа Реведжука не можна вважати надійним джерелом інформації. Проросійські канали поширили новину, нібито CNN із посиланням на джерела в Генштабі повідомило про втрати Збройних сил України станом на 28 лютого. Нібито в Україні майже 260 тисяч загиблих, більш як 246 тисяч поранених та майже 84 тисячі зниклих безвісті та дезертирів, а ще більш як 28 тисяч полонених. Однак на сайті CNN чи аккаунтах видання в соціальних мережах немає згаданої новини. Крім того, ні в українських, ні в західних ЗМІ немає переказу схожої новини від CNN. Єдине джерело – російські чи проросійські користувачі соцмереж та канали. Причому вони не дають посилання на оригінальну новину і не публікують скриншоти статті.